Житель Давидковець Хмельницької тергромади Микола Вдовін прийшов на кладовище, аби прибрати на могилах родичів. Каже, робить це регулярно. Де великі свята, постійно прибираю. Могил в мене, мабуть, 16 могил є. Ну, бабушка, дядушка, прабабушка, батько, мама. Беру бензопилкою, обкошую, потім збираю, потім землю трошки розпухую. Жінка має приїхати, цвіти посадити. Чистоту на кладовищі, каже чоловік, наводять комунальники. Машина, трактор, дві машини прибирають сюди і дивляться тут, я наглядач. Ну, вроді би населення Давидковець не обіжається. У міській ритуальній службі, яка у чистий четвер прибирає на Давидковецькому кладовищі, Олег працює водієм. Розповідає, що входить в його обов'язки. Вивезення сміття на сміттєзвалище, також підвозимо землю, де люди підсипають могили. Менше сміття можемо і за один день все кладовище прибрати, можемо і за два дні. Залежить від техніки, скільки працює на кладовищі. Працівники міської ритуальної служби всього обслуговують 28 цвинтарів, каже її начальник Сергій Бортник. Усі їх повинні прибрати до поминальних днів. Наше комунальне підприємство обслуговує 16 кладовищ – це місто, яке належить місту Хмельницький, та 12 кладовищ – ОТГ. Це села, які закріплені за нашим комунальним підприємством. Аби все встигнути, роботи розпочинають із настанням тепла. Кількість сніг сходить, більш-менш нормальні погодні умови, і ми починаємо готувати кладовище, зачищати, ввозити сміття з кладовищ до провідної неділі, також завезення землі, щоб люди могили підсипали, завезення води на кладовищах, де немає. Погодні умови впливають на якість та швидкість прибирання цвинтарів, говорить Сергій Бортник. Цього року у нас з погодніми умовами трохи біда, оскільки затяжна весна, дощі, є такі кладовища, куди ми не можемо заїхати своєю комунальною технікою, а якщо і заїдемо, то не можемо виїхати вже звідти, тому цього року в нас погодні умови трохи підвели. За словами Сергія Бортника, жителі громади на кладовищах стали більше використовувати живих квітів замість штучних та просить не забувати про могили рідних і приходити їх прибирати. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.